Лер, хочеш завтра в клубас? З Лерою мутиш, мене позлити. Ми маємо провести її на кришу. Урод. На онучку Валентини Георгіївни напала і покалічила зграю собака. Там все обличчя в шрамах. Нік, я... Лізь до моєї сестри. Надо її крапаль попустити. Який напад? У батька інфаркт. Як вона витримується, все не знаю. Що з Лерою рішає? Ось. Ми відмовляємося. Іди! Він шантажує мене, що робити. Це що таке? Якщо Лера полетить вниз, отримаєш 10 разів більше. Я зроблю все, як він хоче. Мені треба кое-що зробити. Годину тому до відділку позвонив невідомий. Попередив про те, що на даху будинку Фройда 111 о 23:00 станеться вбивство. А тепер, знавці, увага, питання. Якого чорта ви там всі робили? Я поводився як придурок, пробач. Поїхали. Ходімо. Ден, я... Пішла в жопу. В жопу пішла! Ви ще обоє про це пошкодуєте. Запомните условия игры. Игра осуществляется в форме вопросов и ответов. В игре принимает участие человек и экзаменатор. Цель человека – помочь экзаменатору. Цель экзаменатора – не дать себя разоблачить. Ему разрешается также любая игра ума, любые подвохи и ловушки. А тебе подобается, да? Ні, просто хотела тебя позлить. Вышла, як бачиш. Так устилися, що я з Поліною мотив, да. Так, проїхали. Так, забули про інших. Сьогодні тільки ти і я, добре?
поїдемо? Це сюрприз. Щоб не вдався. О, перфект. Можна? Обережно зараз будуть сходи. А її вже можна знімати? Потерпи ще трошки. Заходь. Поліція, я вас слухаю. Олю, можна? Так, сідай. Ось, результати розтину Поліни Дудки. Ага. Так, і що тут? Там ще дещо. На другому аркуші. Ось тут. Ларисо, доброго вечора, Макарова. Угу. Ну що, я отримала результати розтину, так що я думаю, ви вже можете поховати свою дочку. Так. Угу. Ольга Євгенівна! Я призвоню. Анонімний дзвінок. На тому даху готується вбивство. О, Боже. Що ти хочеш? Чекай команду. Мені холодно, де ми? Сонечко, потерпи ще трошки, добре? Подивайся ти. Кого тобі тут треба? Ти довбанувся через цього друга, придурок кончений! Ти закрий рот, я мав викрити це доручення! Яке доручення? Ще секунду, це кончений, тебе скинув би! Що ти мелиш? Я просто їм привів на дах! Федя! Що тут робить? Мама, я все поясню. Мені бляха всі все пояснити. Візіть їх у відділок. І батьків викличте. Лера! Я вас ще раз запитую, якого чорта ви там робили?
Відстань. Капюшон зніми. Відстань. Нехай заходять. Ти сама? Тато не може, а мама трубку не бере. Біля щасливої сідай. Я так розумію, у ваших батьків якісь там спільні справи, якщо вони не можуть до відділку приїхати. Валерія Фаркаш. Що ти робила на тому даху? Що ось це таке? Це символ. Символ чого? Символ того, як ми всі закрили очі на смерть Поліни. Ми всі разом зібралися на тому даху, аби зняти протестне відео. А проти кого? Чи проти чого ви протестуєте? Ми хотіли показати тому, хто надіслав нам ці жахливі фотки, що ми його не боїмося. Якщо у когось з вас є будь-яка... Боже! Що ніхто не буде наступний, що це вся його хвора уява. І чому анонім попередив саме про вбивство? Ще хтось знав про ваші плани? Ніхто. Ми нікому не казали. Значить, зараз ви всі негайно їдете додому. І надалі я вас дуже прошу утриматися від подібних перформансів, ясно? Я запитую, ясно? Ясно. Так. Алілуя. Ні, Нікіто, я тебе попрошу лишитися разом з бабусею. Сідай. Лера. Лера! Що це було? Нащо ти мене туди притягнув, а? Вбити? Федя. Я думаю, ми маємо їй все розповісти. Я просто тебе туди привів. Він доручив просто тебе привезти, це все. А якби він доручив зіштовхнути мене? Блін, Лера! Вибач. Ти лише на мене, діта. Короче, Господи, за що мені це? Я була нормальна дитина. Танцями займалася. Да, да. Коли ж ти тою головою шипанувся? Знали б твої батьки. Рот закрий свій. Да. Ти. Я йду вже, давай. Мене врятував цей довбанутий. Що там?
Якщо там. Та все за той секс-стоп-відос причепилося. Типа у мене з тою дудкою щось було. Хіба не було? Проїхали. Вони мені все розповіли. Ну, welcome to the club of ластівки. Що? Про це ще не встигли. Що ти либися? Ви що, не розумієте, що цей кончелижний друг, він все повертає так, що типа ми винуваті, що Поліна сіганула? Так, може, нам треба розказати поліції про друга? Та вони не повірять. Скинуть на когось із вас. Їм ж як, аби справу поскоріше закрити? Да, Макаров? Сорі. Запізнився. Просто на відміну від декотрих в мене є особисте життя. Стосовно експертизи, яку ви замовили щодо Нікіти Масло, вона буде готова за два дні. А що це так довго? А анонімний дзвінок перевірила? Відомо, хто дзвонив? Ні, скористалась модріатором голосу. Слухай, треба перевірити цю Катю і її родину. Врешті я знаю, вони всі однокласники сина, це якась новенька. Буде зроблено, шеф. Ти нікому не казала про те, що бачила в туалеті? Нікому не скажу. Це не те, що може здатися на перший погляд. Це ліки заспокійливий порошок. У мене просто проблеми з батьками. Я б не дуже хотіла, щоб про це хтось знав. Я розумію, не переживай. Я можу. А ти не така, як я думала. Ти теж. Ти й хлопці. Правда, сьогодні нюха? Слухайте, а не пішов би він, а? Він ж тільки хоче того, щоб ми його боялись. Нехай сам свій останній день народження і святкує. А ми з вами вечірку влаштуємо. Вечірку? Мене немає де. Мене батьки. У мене завтра. Ну так. Хоч щось не унило буде. Ти впевнена? Впевнена. Дякую тобі, справді. Якби не ви з Катю, я не знаю, що мало би статися. Кожен би так зробив.
пора. Забула? Гуляла. Сі. Повернись. Що в руці? Нічого. Покажи. Покажи. Приїхала. Матері крадеш. Мало тобі. Погано живи! Ні. Більше ти мене не вдариш. Ніколи. Ах ти. Стерва малолітня. Гроші можеш забути, більше ні копійки. Як ти? Жити буду. Як мама? Відсипається, як завжди. Присядь. Мір, я завжди хотів з тобою поговорити про це, але якось все. Ти пробач мені, я був поганим батьком. Так, поганим. Я завжди, знаєш, цей клятий бізнес, я хотів, щоб у вас з мамою все було, але зараз розумію, що треба було просто бути з тобою, тримати тебе за руку і гуляти, я не знаю, ну... Невже ти досі не зрозумів? Мені на це було від тебе потрібно. Чому ти жодного разу мене не захистив? Вона мене била, а ти розвертався і йшов на свою кляту роботу. Так, вибач, я не знаю, я... Пане Фаркаш, час працювати. Лірочка, я... Ліра, я... ти зачекаєш мене? Мені треба до школи. Якщо тобі потрібна допомога, звернись на гарячу лінію. Вирішила тебе млинцями накормити. Не каліка міг сам вийти на кухню. Ой, Господи.
Що ти як той їжак? Ну, я вирішила зробити тобі приємне. Ну, сказав би дякую, мамо. Дякую, мамо. Що у тебе там? Яка різниця? Цікаво. Шкільний твір на тему, як я провів літо. Офігеть. Не подобається мені твій настрій. Давай по-чесному. Отак от просто між нами. Що ти вчора робив на тому даху? Господи, мам, ти що інше? Хотіли зняти відео про тесне. Не вийшло, бо ти завадила. Ой, та не вірю я в це. Ну, не вір. Сина, я просто бачу, що з тобою щось коїться. Сину, я ж хвилююсь. А не треба, мам, за мене хвилюватись. Будь ласка. За себе хвилюйся краще. І оце забери. Сніданки краще б батько в постіль носила, а то він скоро... Що? Втече від тебе до іншої. Це наш секрет плейс, а це наш не дуже розговорчивий дружбан Антон. Посміхнись. Привіт. Бачиш. Только представь. Блін, на народження, давай сюди, опа, чи. Давай, давай. Добрий ранок, Ольга Євгенівна. Якщо він добрий. Що сталося? Що там по щасливим? Ну, що сказати, алкашня, але не буйна. Ну, і це вони. Розумієте. Mm. До речі, вони знаходяться під підозрою соціальної служби через свою неблагополучність. Зараз зачекайте. Світлана Петрівна, а хто займається щасливими? Ви? Хвилинку. Алло, доброго дня. Це Макарова. Що у вас по щасливим? Угу. Навіть так? А хто написав? Добре. Я зараз підійду до вас. Виявляється, у Каті з Поліною все-таки гладко. Ну, поїхали. Поїхали. Хей! Народ! Attention! Сьогодні серед нас іменинниця. Так а у кого днюха? Це Катя щаслива і день народження у неї. І тому... Я влаштовую вечірку! Сьогодні ввечері всі у мене! Скажи пару слов, Лера. Не буду тобі нічого казати. Ну що, Катю, давай, кажи впечатлення. Буде крутий бьозик. Крошка, ти в собі? Ну, я знаю, що там багаті допомагають малоімущим, благодійність, бла-бла-бла. Але вечірка для щасливої? Це зашквар. Як буде вечеруха? Видавати будеш перли? Тебе щось не влаштовує? Можеш вдома лишитися. Та ні, ні, вечірка так вечірка. Яка різниця для кого? Слухай, її брат там теж буде? Ну, не знаю, напевно. Це ж її свято. Слухай, а можеш його запросити сама? Ну, для мене. Щось вигадаємо. Ну що, дівчатки, а ви як вважаєте? Чуєш, Лер, так а що, я теж запрошений? Ну, якщо будеш без своїх дурневатих пранків, то велком.
Кстати, гарно виглядаєш. Дякую. Що, Лірок? Секс-то-плапоухого переростка захотіла? Це ти точно мені? Тобі, Лірок, тобі. Позавчора зі мною, вчора з Федькою, сьогодні з Ніком. Знаєш, як таких, як ти називаєш? Федя, іди з ним. А може ви вдвох її, а? Що? Що ти сказав? Вибачаюся. Вибачаюся, давай перед нею. Вибач, Лєр. Перегнув трохи. Значить, це Поліна написала ту скаргу. Так. Цікаво. У нас часто анонімні заяви бувають, але ця дівчина прийшла сама. Це було десь о 4:30. Ну, десь так. Я вже й додому збиралася, тут вона. А коли це було? Так, 1 вересня. Так, а як Поліна пояснила свій вчинок? Так що тут пояснювати? Дивіться, там і пиятика, і антисанітарні умови, і недогляд. Ой. Вона з їхньою донькою займалася, намагалася вплинути на всю сім'ю. А як прийшла, каже, урвався терпець, не можу більше на це дивитися. А Катя, дочка щасливих, і чути нічого не хотіла про примусове лікування батьків. Вигнала Поліну. Ой, здається, вони посварилися. То це Поліна таким чином вийшла Каті допомогти? Мабуть. Коли я вчора прийшов до тебе, а ти? Ти теж? Думаєш, мені окей було? Проїхали. Але якщо ввечері зберешся до мене, краще слідкуй за тим, що вискакує з твого рота. Окей. Здається, він щасливо був бути. Ну, знаєш, одна справа посваритися з подругою через батьків, а інша скинути її з даху. Ну, коли мова йде про втрату сім'ї. Слухай. Це Денис, однокласник Поліни. Я дещо згадав. Ану, чекай. Кажи. Я бачив, як вона в той день сильно посварилася з одним хлопцем. Він їй погрожував і навіть штовхнув. З вашим сином. А коли це було? 1 вересня. А чого вони сварилися? Не знаю, я далеко стояв, не чув. Мені треба бігти. Ого. То чого ти бігаєш? Чого ти тікаєш? Давай сядь, поговоримо. Та ти на себе подивись! Будь-хто втік би! То давай вперед! А що тебе тримає? Слухай, давай, син, то нас вже дорослий. А ти права! Давно пора! Ну і куди ти підеш? Туди, де мені раді! Пришибла мене. Сволота. Була сім'я, нема сім'ї. Я сам все чув. А може не було ніякої сім'ї, мам? Як ти можеш так казати, Федя? Можу, мам, я таке казати, можу. Тебе ніколи вдома немає. Як є, то все одно, що нема. Батько такий сам. Може, досить брехати собі? Мам, та відпустити його. Ти ж його до батареї не прив'яжеш? От ти. А ти куди? На місці, жди. На вечірку до Фаркаш. Стій, чекай, я в тебе щось хотіла запитати.
Потім. Іде. На мене. Все покажу, розкажу, заберу тебе знову я. Чья эта фраза была? Говорила море, море, море. Все покажу, расскажу, запишу на ладони твоей. Чья эта фраза была? Говорила Макаров. Море, море, море. Ольга Евгеньевна, я результаты генетической экспертизы. Алло. Валерия Фаркаш. Яка ти... К бісу, Валерія. Лерка ти. Ану. Губи надула. Ох, ага. А ще коротше одягти не могла. 11B. Attention, чекаю на вечірці. Сьогодні 19.00. Бач, доця. А життя триває. Триває. Вашу ж мать. Привіт. Як настрій? Я... Лера, може, не варто? Ну, камон. Це все не про мене. Це ви до такого звикли, а я... Може, не пізно ще все скасувати. Зараз ми все це виправимо. Куди? Куди ми йдемо? Зараз побачиш. Кирюша, я в тебе вірю. Здорово! Що тут у нас? Не рано тобі? Це лимонад. Торможи. Привіт. Класна сорочка. Такий стильний. Не чуєш. Це навіть і прикольно. Ну що, як вам вечірка? Нічого так. А де іменинниця? Вон мама. Кирюша, це капець. Лір, це так жахливо так. Ти навіть не уявляєш, як ти виглядаєш. Лір, це мені здається, це не те. Це саме те. Все, ходімо. Давай, давай. Вже це занадто якось. Я перетягую. Ходімо. Ну ось бачиш, ніхто в тебе пальцем не тикає. Завтра воді привезе тобі ще купу речей. Ні, не треба. Мені все одно нікуди відівати, так що не викаблучуйся. Що до краси пита? Так що, може, стартанеш? Ну давай, давай, то. Опоздаєш, давай. Дивись, учись. Давай, Альфач. Катя. Можна тебе запросити? Так.
щаслива. Та ну. А зараз час для справжньої туси. This. Got a lot of mothers and lovers who wanna kiss, cause I'm bliss. You don't wanna end up on my list. I'm a killer and the shot that I'm aiming will never miss. I got a funky style, I don't flip it like the rest. I just wanna sit in the sun and then burn cess. Raising up my hand to the sky cause I've been blessed. Everything about me's 100 so don't test. Like yes, this is how you do it when you're doing it right. We go to bars and we ruin the night. I know a lot of rap stars and they said it alight. They've all got black bars and they get into fights. Слухай, а ти чого не танцюєш? Та якось не хочеться. Ти що, соромишся? Хто я? Танцуй, якщо слышиш этот звук. На танцполі я взорвусь. За то 5 ударов пульс. Снегу дарит, тороплюсь. Если ты слышишь этот звук. На танцполі я взорвусь. Це дуже круто. Та ну, таке. Раніше лучше було. А я не знала, що ти танцюєш. Було б круто, якщо все це знято згори на дрон. Ну, це взагалі не проблема. В тебе є дрон? В мене є шикарний балкон. Мамка, закладай. Можна мені? Ти серйозно? Подумати. Надія юніорської збірної. Це тупо найкраща вечеруха, на якій я був. Так що респектуха тобі, Лен. Космос просто. Слухай, давай селфі зробимо. На пам'ять, типа? На пам'ять. Давай. Та ну фігня. Ну ти чого? Класно ж вийшло. Та ні. Нік, ну ти чого? Маша – моя сестра. Ну, вона не така, як я. Я навіть думав, що коли вона виросте, то буде схожа на тебе. Я навіть завідував їй, що ніхто не буде ржати там за її вух. Там, типа, казати, що вона конопата. А потім, коли їй там... Ну, і зродувала собаки, і я зрозумів, що їй буде ще хуже, ніж мені. Ну, я пацан, да, я ж можу постояти за себе. А вона що?
Та всрались мені ті відоси, пранки. Що ти думаєш, я не викупаю, що вони кончені? Я просто не знаю, що інше зробити, щоб заробити гроші на пластику. Нік, я хотіла... Та я розумію, що ти хотіла мені допомогти і все таке, просто це моє діло. Я сам щось придумаю. Нік, я хотіла... Що ти хотіла? Ну, скажи, на що я тобі потрібна? Ну, я ж не дуже схожий на тих пацанів, які тобі подобаються. А які пацани мені подобаються? Смазливі. А, як Федя, Ден. Я теж так раніше думала. Все в порядку. У тебе щось трапилось? А, ну, тобі туди. Ну, ти мене зрозумій. Та я розумію. Євден, ми ж тобою з 3-го класу разом. Ти ж мій кращий друг. Я ж для тебе все. Реально все. Хочеш, я нафіг кину плавання? Ні. Слухай, ну це ти вже загнув. Та що, друзі? Люблю тебе, чувак. Та і я тебе. Я все думаю, фоточки, подарочки, друг він мені. Руки свої прибери. Через тебе!
обязательно стою, бо ти її зґвалтував! Ні, це бредик! Бред! Полінка була вагітна від тебе!